Нарешті ми в Великій Британії. Ці велетні, які стоять, загальний обсяг, який компанія мого друга Алекса поставить для Збройних сил України. Ви знаєте, що перші автомобілі вже надійшли в Україну, за ними вишукалась черга артилеристів, бо розвантаження контейнера з боєприпасами займає 1,5 хвилини. Або евакуація бронетехніки займає 1,5 хвилини. І на сьогоднішній день під час контрнаступу це дуже-дуже потрібно. Алекс знайшов і нам поставляє прямо з складів Міністерства оборони Великої Британії ще додатково 20 фоденів, 8 колес, потужність, двигун, перевезення, все необхідне. Але ми на цьому не зупинилися. І є ще такий 4-мостовий ДАФ, який має такий самий двигун, таку саму коробку, таку саму потужність на крюку і такі самі 1,5 хвилини для розвантаження контейнера з боєприпасами, з пересувною майстернею, шиномонтажом, з чим хочете. І ми зараз аналізуємо, робимо технічний огляд, робимо випробування. Це теж об'єкт нашого наступного контракту, який ми укладемо під час мого перебування тут, в Великій Британії, разом з нашою командою. Все це робиться для того, щоб дуже швидко доставити це в Україну. Алекс до укладення контракту сьогодні люб'язно погодився, що він пише звернення на уряд Великої Британії для того, щоб нам якнайшвидше оформили ліцензію. Працюємо разом на перемогу. Alex, I want to thank you for the very effective cooperation. Yes, you do an absolutely great job for our armed forces. And we discuss also the possible cooperation in the ambulance, based on the Unimog, based on the Land Rover. And this is what definitely helped us to save the lives of Ukrainian soldiers who fighting not only for the Ukrainian independence, to fighting for the security on the continent, sustainable security, with the great assistance of our British friends. Thank you. We appreciate the support. We want to support as much as we can. So what it is, whatever trucks we have here that we can offer for the support, we very much appreciate it. And it goes maybe a little bit way in terms of helping what's happening at the moment in Ukraine. And what can I say, most of Britain as well is trying to help as well to support Ukraine at the moment. I really like this picture. Для цього ми приїхали в Велику Британію і наша волонтерська команда буде тут робити велику справу. Слава Україні! Glory to Kyiv! Thank you!